Вітаю! В ефірі програма «Епіграф». Мене звуть Крикус Денис. І звуть мене саме тоді, коли звучить заклик про допомогу. Help! Help me, Денис! Закінчилися цікаві книги. І хоч ми живемо не в Готем Сіті, я завжди готовий прийти на допомогу. Бо хоробрість тепер – правда завжди. Це був слоган Бетмена зразка 1995 року. І до сьогоднішньої програми має відношення саме слово «правда». Чи не буде в цьому випуску якихось специфічних добірок? Будуть просто або хороші, або гучні книги. І моя правда, і нічого, крім правди про них. Те, що ти параноїк, зовсім не означає, що тебе не переслідують. Написав Блейк Крауч і здобув популярність як автор трилогії «Сосни». «Сосни. Місто в ніде», «Сосни заплутали» і «Сосни. Остання надія». Трилогія охоплює тему ізоляції сільської Америки, тимчасового суву, людини проти природи, еволюції людства і кріоніки. Блейк Крауч визнається, що його надихнув містичний серіал «Твін Пікс». Сюжет «Сосен» крутиться навколо агента секретної служби Ітана Берка, який приїхав у віддалене маленьке містечко Облудні Сосни і потрапив там в автомобільну аварію. Навколо знаходяться доброзичливі люди, здавалося б, красива природа і деякі дивні речі. Він намагається зв'язатися з місцевою владою, а через них зі своїм начальством. Але це у нього не виходить. Тоді він пробує покинути місто, але й тут зазнає поразки. Вражаючі, але всі дороги з облудних сосен ведуть назад. Ітан розуміє, що з містечком щось дуже сильно не так. Облудні сосни – новий будинок секретного агента, з якого він не може втекти. З кожною сторінкою таємниці і жахи містечка наростають, поки Ітан не розкриває його секрет. Тепер він повинен зануритися в те, що відбувається, щоб захистити містечко від зовнішніх і внутрішніх загроз, нависливих над ним. Те, що починається як гостро сюжетний детектив, заснований на провалах в пам'яті, розвивається в абсолютно фантасмогорічне дійство з монстрами і шаманськими танцями. А в ув'язненні ти несподівано виявляєш, що «Сосни» – це досконала антиутопія. Маю враження, що Блейк Крауч набовтав міцний коктейль з «Дивергентом», «Голодними іграми» і «Я – легенда» в одному шейкеру, але при цьому вийшло нічим не гірше усього вищеперерахованого. Довго запрягає та швидко їде – це все про нього, про автора книги. Тому що спочатку читаєш і не розумієш, а що власне особливого в цьому оповіданні. Але потім якось непомітно для себе усвідомлюю, що вже о пів на другу ночі, а ти весь там, в цьому дивному місті, в облудних соснах. До речі, трилогія лягла в основу серіалу 2015 року, що нараховує 20 епізодів, спродюсований Манош Нельятуш Ямаланом. Серіал я пробував дивитися, не зайшло. Багато нестиковок, акторський склад теж підкачав. А ось книги дуже рекомендую. Сльози колишуться за вікном. Сосни вокруг моя стіна. Сльози лякають своїм теплом. Сосни на-на-на-на. Ну, просто музикою навіяло. Роман, який я вам дуже раджу до прочитання, напевно припаде до смаку тим, кого називають снобами, і тим, хто себе снобами не вважає. А написав його Джуліан Олександр Кічнер Феллоус, барон Феллоус Уестофорський. Ну, природно, тільки людина з таким ім'ям може настільки добре розбиратися в питаннях снобізму. Барон Феллоус Уестофорський – англійський письменник, сценарист, кінорежисер, актор, аристократ, заступник голови Ради графства Дорсет у справах територіальної армії. Не знаю, що це означає, але звучить вражаюче. До речі, барон народився в Каїрі, в родині, яка допомагала імператору Ефіопії Хайле Селасія I повернути трон під час Другої світової війни. Ось подобаються мені такі штрихи біографії, що допомагають скласти власне враження про автора. Перед нами захоплююча комедія моралі з життя аристократів і акторів кінця ХХ століття. Це історія гідна Джейн Остін і чимось нагадує Ів Лінаво. Красуня Едіт Леверія працює в агентстві з нерухомості в Челсі. Одного разу вона знайомиться з Чарльзом Бротоном, графом-спадкоємцем Акфільдським. У розділах світської хроніки Чарльз очолює список найбільш завидних женихів серед багатих холостяків-аристократів. Він закохується і робить Едіт пропозицію. Шарман. Денис, що у тебе в голові? Навіщо ти це читаєш? Можливо, обуриться хтось і дуже даремно зробить. По суті, основний сюжет без будь-яких докорів сумління повністю поданий в анотації. І додати до нього нічого. Але тонка спостережливість автора вкупі з ретельно промальованими декораціями створили диво. І читати роман, який свідомо повинен закінчитися вельми передбачувано, було нітрохи не нудно. Все в романі крутиться навколо життя елітарного англійського суспільства. І за всіма спостерігає стороння людина – актор. Він по-моєму іронічний і гострий на язик. Я практично впевнений, що автор сноба – завзятий прихильник творчості люб'язного Сомерсета. В цілому – живенько, любопитненько, закулісненько. Резюмувати можу однією фразою, тією самою, що рідко приписують королеві Вікторії, яка нібито так повчала свою дочку перед першою шлюбною ніччю. Закрий очі і думай про Англію.
Книга «Залишаємося зимувати» спочатку була видана крихітним тиражем в 500 екземплярів в маленькому видавництві, що займається випуском артхаусної літератури. І несподівано справила літературний фурор. Критики, які написали десятки захоплених рецензій на миттєво ставшим культовим роман Шейна Джонса «Залишаємося зимувати», порівнюють його з творами Італо Кальвіно, Габріеля Гарсія Маркеса і Ніла Гейманна. Кожна копія першого видання продавалася по фантастичною ціною – $250. За першим успіхом пішла широка публікація в США і галаслива міжнародна популярність. Права на роман «Залишаємося зимувати» придбали практично всі європейські країни. Так чим же приваблюється поетична і сумна казка для дорослих і інтелектуалів, і самих звичайних читачів? Чим же такий хороший роман Шейна Джонса? У «Залишаємося зимувати» ми потрапляємо в невідомий час, в невідоме місто, в якому майже 1000 днів тягнеться лютий. Депресивний, що забороняє літати. Люди, втомлені від нескінченної зими, вирішують оголосити війну лютому. Вони роблять вигляд, що зими немає. Але все це даремно. На перший погляд все досить таки просто, але ця книга не те, чим здається. За приголомшливою атмосферою, одночасно простим і неймовірно подібним текстом, ховається багато алегорій і метафор. Ця книга з категорії артхаус, читаючи її, потрібно вдивлятися в деталі і роздумувати. У ній кожен знайде тільки своє, особливе, і я залишився в повному захваті від неї. Мені твір нагадало старі радянські мультфільми, в яких не було слів, тільки якісь фонові звуки, нечіткі лінії, малювання. Толком не розумію, що відбувається, можеш лише вловити загальний настрій картинки. Смуток, радість, надія, хвилювання, гнів. Звичайно, ну постривай краще, але ці заворожують і забирають всі гран-прі. «Залишаємося зимувати» – це потрібно було читати в лютому або в 16 років. Зазвичай програма «Епіграф» не упускає можливість розповісти вам про цікаві твори українських авторів, так само, як і про самих авторів. І сьогодні такий день, що ми, напевно, теж це зробимо. Чому напевно? Тому що ніхто не знає, хто за національністю письменниця Ельга Світу. Ви можете нескінченно мучити Google і Вікіпедію, але відповіді на це питання не знайдете. Але де-не-де які натяки прослизають в мережі, все-таки підводять до думки, що епатажна авторка – наша з вами співвітчизниця. Друга книга автора гучного епатуючого роману «Шкарлупа» Ельга Світу поведе нас з української столиці до Австрії, де в самому серці Європи на початку нульових нашого століття розгорнеться надзвичайна історія відносин поза мораллю і табу. Твір називається «Равлик». Глибина і відвертість, з якою автор препарує людську душу, вражає. Післясмак від пережитих разом з героями емоцій, откровень, хворобливих і необоротних не відпускає багато днів потому. Так чи все однозначно в цьому світі? І чи не є ідеали, прищеплені нам з дитинства, дорогою в пекло? Відповіді, можливо, досить шокуючі, але саме вони і лікують душі. У продовження «Шкарлупи» роман розкриває нову грань психофізичних відхилень людини – синдром співзалежності особистості, вчинки якої призводять в результаті до трагічних і необоротних наслідків. Книга динамічна, захоплює вихором емоцій, чудовим описом характерів. Автор будує розповідь як кінострічку. Ми маємо справу з ландшафтом загальнолюдських тем, витканих кінематографічно з яскравих і самобутніх образів, що слідують один за одним. Просто нюхом чую сінефіли до фільму Бернардо Бертолуччі «Мрійники». Але хто така Ельга Світу? Дівчина-загадка. Дівчина? Нагадую, що сьогодні абсолютно безсистемно ми зробили собі короткий план-конспект на тему, що я буду читати цієї зими. І це обов'язково буде трилогія «Сосни» Блейка Крауча, епатажні «Сноби» Джуліана Олександра Кітчнера-Фелоуза, неясна книга «Залишаємося зимувати» Шейна Джонса і «Равлик» від загадкової і нерозкритої, напевно, української письменниці Ельги Світу. Це була програма «Епіграф». Якщо у вас є цікаві теми для наших книжкових оглядів, пишіть в коментарях в соціальних мережах. Я їх теж читаю. Багато думаю. До зустрічі!